Доброго здоров'я. Вітаю. У нас тут зараз воєнний стан, і змінилося двічі, наскільки я пам'ятаю, законодавство про працю. І зараз багато підприємств переходять там на якийсь скорочений робочий день або переводять працівників на простій. Деякі бізнеси взагалі закриваються. І нас цікавить, як бути роботодавцем в цьому плані і як працівникам теж захистити свої права. Так, вітаю. Звичайно, з 24 березня 2022 року законодавець вніс досить такі суттєві зміни до трудового законодавства, прийнявши закон про організацію трудових відносин під час військового стану, чим вніс досить великі корективи в чинне законодавство, скажімо так, мирне законодавство, яке регулювало трудові відносини. Саме головне, на що звертають увагу на сьогоднішній день роботодавці, це така собі нова новела, якої взагалі не було в трудовому законодавстві, це призупинення трудових відносин під час військового стану. Враховуючи те, що законодавець надав право зупиняти цю дію трудового договору і для працівника, і для роботодавця, то, скажімо так, це рівноправний захід для обох сторін. А як це технічно працює? Тобто, ну, наприклад, працівник опинився за кордоном, да, в евакуації, так. Але підприємець його або роботодавець його не звільняє, але вони укладають якусь угоду, чи як це працює? Ні, в будь-який спосіб або працівник, або роботодавець повідомляють один одного про те, що на сьогоднішній день або роботодавець не може забезпечити роботу працівника, то, враховуючи зазначене, він повідомляє працівника про зазначене, або ж сам працівник, перебуваючи за межами України, не маючи можливості виконувати роботи дистанційно або не маючи зв'язку з роботодавцем, оскільки є підприємства, які взагалі не працюють, і керівники також, як і працівники, виїхали за кордон, їм не мають зв'язку, вони повідомляють в будь-який спосіб про те, що на сьогоднішній день, не маючи можливості або забезпечити працівника роботою, або виконувати роботу, яку роботодавець ж таки намагається надати працівнику, вони повідомляють про те, що на сьогоднішній день трудові відносини між роботодавцем і працівником призупиняються. Це може бути просто наказ, який надсилається навіть на Viber працівнику, або ж заява про призупинення трудових відносин в будь-який меседжер або e-mail, або навіть телефоном, про те, що на сьогоднішній день працівник не має змоги виконувати роботу і має бажання призупинити трудовий договір. Повідомлення в будь-який спосіб, це, тобто, умовно кажучи, повідомлення в месенджерах теж стосується, це теж спосіб повідомити, так? Так, законодавець, саме от ця норма, яка регулює стаття 13, вона надає право двом сторонам застосувати будь-який спосіб для того, щоб повідомити один одного про те, що на сьогоднішній день трудові відносини призупинені. Що тягне за собою, насправді, скажімо так, право у роботодавця наняти іншого працівника за строковим трудовим договором, якщо працівник за основним місцем роботи не може виконувати або взагалі зник. Або ж, а для працівника, на жаль, це, скажімо так, негативні наслідки, оскільки роботодавець має право не сплачувати за нього єдиний соціальний внесок, це по-перше. По-друге, враховуючи норму зупинення трудових відносин, страховий, звичайно, стан і трудовий не зараховується. А це щось схоже на відпустку по догляду за дитиною, наприклад? Тобто людина повернулася з-за кордону, чи має вона пріоритетне право отримати свою роботу назад? Чи якщо роботодавець уже найняв іншого працівника, то все, поїзд ушов? Ну, якщо працівник все ж таки виявив бажання зупинити оцю дію призупиненого трудового договору, то далі вже роботодавець вирішує щодо працівника, який заміщає тимчасово відсутнього працівника, і звільняє, звичайно, його, якщо на це буде, скажімо, воля вже на той час роботодавця. Тобто працівник після того, як виявив бажання призупинити дію трудового договору, він може також ініціювати і розірвання цього, ну, призупинення цього наказу. Але тоді вже роботодавець, враховуючи потреби підприємства або нанятого позастроковим трудовим договором працівника, звільнити і замістити вже на основного працівника.
А як працює оце переведення на прості з вини роботодавця? Поясніть, будь ласка, нам. Ну, на сьогоднішній день, скажімо так, це норма, яка застосовується дуже часто. Чому? Тому що підприємства або не працюють, або працюють не в повному обсязі, то законодавець таким чином, скажімо, захищає працівників, надаючи право і змогу фінансово підтримувати працівника, оскільки сама норма каже про 2/3, не менше, ніж 2/3, від посадового окладу. Але враховуючи, наприклад, фінансову можливість, скажімо, підприємства, то роботодавець може виплачувати ці 2/3 на рівні там середньої заробітної плати і так далі. Тобто тут вже регулюється фінансовими можливостями підприємства. При цьому працівник в тому числі захищений. Він перебуває в трудових відносинах. Він може в будь-який час, якщо буде, скажімо, необхідність відновити роботу підприємства, в будь-який час призупинити, скасувати цей простій і викликати працівника на роботу. Скажіть ще, чи побільшало у вас роботи у зв'язку з цим правовим режимом новим? Чи частіше стали звертатися і з якими саме проблемами звертаються люди? Так, я не можу сказати, що роботи дуже багато, але питань щодо застосування тієї чи іншої норми, яка на сьогоднішній день регулюється зазначеним законом, дуже багато, оскільки працівники, які або перебувають на простій, дуже багато питань щодо виходу з простої, або, наприклад, самі роботодавці одноособово вирішують питання щодо окремих працівників про призупинення трудового договору. Дуже багато питань щодо виплати заробітної плати, оскільки на сьогоднішній день немає інколи можливості підприємства або працювати, або двічі на місяць, як це зарегульовано законодавством, виплачувати заробітну плату. В даному випадку, знову ж таки, зазначений закон, він надає, скажімо, право роботодавцю в найближчий строк виплатити можливості заробітну плату, яка належить працівнику за виконану роботу, в тому числі і за простій. Але після відновлення, скажімо, контрольно-наглядових функцій, звичайно, наші інспектори праці будуть опрацьовувати питання, які на сьогоднішній день піднімаються скаржниками щодо саме, наприклад, фінансування і отримання заробітної плати. Чому? Тому що в багатьох випадках одне і те саме підприємство нерівнозначно відноситься до тих чи інших працівників. Що я маю на увазі? Наприклад, частина працівників отримує заробітну плату, забезпечена роботою. Крім того, як повідомляють самі працівники, навіть отримує премії. Інша частина переведена на простій. І ще одна частина, наприклад, написала, мабуть, добровільно, оскільки на сьогоднішній день немає норми, яка зобов'язує працівника подати заяву на відпустку без збереження заробітної плати. От ця третя частина перебуває в відпустці без збереження заробітної плати. Крім того, окремі навіть працівники одного підприємства скаржаться на те, що підприємство працює, є робота, а зі мною чомусь призупинено дію трудового договору. Це все буде предметом перевірок в подальшому. А зараз перевірки заборонені через військовий стан? Так. На сьогоднішній день ми можемо тільки роз'яснити, отримати інформацію від роботодавця, від будь-якого підприємства, для того, щоб документально хоча б опрацювати, в чому ж полягає проблема того чи іншого працівника. Але це не надає, скажімо, відтермінування для того, щоб після завершення військового стану або надання права нашим інспекторам праці виходити на перевірки, в подальшому не привести той чи інший захід контролю. І вже на сьогоднішній день є дуже багато питань до великих навіть підприємств щодо, як я сказала, вже навіть фінансування і переведення на простій. Чи звертаються власники бізнесів, керівники підприємств за якимись роз'ясненнями до вас, як їм діяти? Скажімо так, це половина нашої роботи на сьогоднішній день. Чому? Тому що щодня інспектори праці виходять на малі і великі підприємства для надання консультацій щодо застосування законодавства, нарахування заробітної плати, збереження місця роботи за мобілізованими працівниками. Це все в обов'язковому порядку висвітлюється у нас на сайті, і ми навіть
пропонуємо підприємствам для того, щоб вони зверталися до фахівців управління Держпраці. Ми вийдемо, ну, в межах, скажімо, своїх можливостей на підприємство для того, щоб надати консультацію як кадровим працівникам, так і бухгалтерії. Чи хочете ще щось додати? Можливо, чогось я не спитав із таких важливих нюансів застосування трудового законодавства під час воєнного стану? Ну, єдине, що я можу, мабуть, побажати працівникам знати, по-перше, свої права. І в разі, якщо, наприклад, немає можливості захиститись, то є, як мінімум, інспектор праці, який надасть ґрунтовну консультацію в межах або інтерактивного інспектора, або за телефоном, або навіть з виїздом на підприємство для того, щоб надати і консультацію, і допомогу щодо вирішення тієї чи іншої проблеми, оскільки їх дуже багато. А для роботодавців, ну, перш за все, не порушувати. Тому що, незважаючи на те, що на сьогоднішній день немає контрольно-наглядової діяльності, вона просто зупинена, вона не припинена. І штрафні санкції, які передбачені за порушення трудового законодавства, знову ж таки, вони досить великі. І для того, щоб не порушувати, не наражати себе на адміністративну, фінансову відповідальність, на сьогоднішній день користуватись, скажімо, правом безкоштовного аудиту від фахівців, які допоможуть, ну, 24/7, скажімо так. Це, власне, те, для чого ми сьогодні зібралися, щоб захистити права працівників і якось допомогти роботодавцям уникнути штрафів непотрібних. Чи порекомендуєте якісь джерела інформації і для однієї, і для іншої сторони? Ну, звичайно, по-перше, це наш сайт, офіційний сайт управління Держпраці у Сумській області. Там дуже багато інформації і посилань щодо застосування того чи іншого законодавства, ну, в військовий час, особливо це стосується трудового законодавства, ну і, звичайно, охорони праці. Крім того, у нас є свій телеграм-канал, де можна задавати питання, також дивитись новини. Є також Держпрацею розроблений окремий сайт, де роз'яснено такі нюанси, які на сьогоднішній день вже, скажімо, були розглянуті фахівцями усієї України і розміщені для того, щоб як представники підприємств, установ, організацій, тобто роботодавців, так і працівники мали змогу застосувати цю, ну, скажімо, не норму, а практику для того, щоб їм було це в нагоді, коли в них виникнуть якісь питання.